Скажите, когда судья зашла, и она подошла до вас, что она вам задавала, какие вопросы? Что вы написали, что-то написали, что она имела в виду? Ну, судья средняя Наталья Григорьевна спросила у меня, чи я буду писать заяву про розгляд цієї скарги за моєю відсутністю. Це як? За моєю відсутністю. Це як поняти? Тобто, вона вам предлагає, щоб ви написали, і вона без вас розглядала. Так, ну я прийшов на засідання, я хотів бути присутній, відповісти на всі питання і свої позовні вимоги задовольнити, щоб мене задовольнили всі позовні вимоги. Скажіть, а ви перший раз приходите по цьому ділу, чи вже десятий, чи вторий, скільки разів ви сюди ходите? Заяву я написав до суду 11 січня, мене визвали 13 на 16.00. Ну, із-за того, що була велика загрузка суда, в ця суддя була в колії суддів, вона звільнилась на початку 6-ї, і мені було перенесено... В зв'язку з чим перенесено? Ну, в зв'язку з тим, що закінчився робочий день. Вона вам щось тоді предлагала? Тому що я тільки що услышав, коли вона сказала, так ви будете, це говорить о том, що вона вам уже до того щось предлагала. Вона предложила так, аж напишіть заяву, щоб розгляд справи було здійснено за моєю відсутністю. Так вона вам предлагала коли? В середу 13 січня. Тобто, тоді, коли ви прийшли, на 16.00, так? Да? Так. Вона вам тоді предложила. Ну, після закінчення роботи. Вона перенесла, а зараз вона вам опять предложила. Ще раз предложила. Ще раз, второй раз. Все, тепер понятно. А то ж я дивлюсь, вона зайшла і каже, що там. Значить, це вже що-то було. Вона це об'яснила тим, що не змогла повністю ознайомитися з матеріалами діла, тільки справу принесли з канцелярії, і їй треба час, щоб ознайомитися з матеріалами справи. А так можна було, якби я написав цю заяву, то я б вже прийшов сьогодні в п'ятницю і забрав копію рішення суду. Хорошо. Ваше мнение, чому не прийшов следователь? Ну, следователь не прийшов, тому що він свою вину осознає. Я йому дзвонив 29 грудня 2020 року, розпрашував, він мені також перезванював. І я зрозумів із розмови з ним, що він закрив, бо було, ну, було на нього тиск щодо закриття даного кримінального провадження. А як ви думаєте, тиск був від кого? Ну, в нього є керівники, в нього є, як кажуть, начальник. Я думаю, це був начальник слідчого відділу. Так що він сьогодні не прийшов, як ви думаєте? Ну а що, якщо він відчуває свою вину, то чи йому приходить? Тим більше він мені... Щоб сам... тут на нього не возбудили уголовне діло, так? Да? І він сам мені порекомендував, щоб, як каже, справедливість вас торжествувала, щоб я написав скаргу на відміну даної постанови. А може їм вже надоело слідувачам, що ними там хтось руководить? Може і це. Може і... А може йому теж запретили сюди приходити? Якщо там йому. То може все бути. Ясно. Хорошо. Все, чекаємо суддю на винесення. Для улучшення вашої видимості на YouTube-каналі приймаємо допомогу. Хоч маленьку копійку. Реквизиты в описании под видео.